Всім привіт! Сьогодні приготуємо знаменитий пиріг зі сливами, який став пристрастю для читачів газети New York Times і публікувався в ній упродовж 6 років. І недарма він їм так полюбився, адже настільки смачного та по-справжньому літнього пирога годі й шукати, тим паче в сезон слив. Рецепт настільки простий, що навіть той, хто не має відношення до кулінарії та ніколи не мав справи з випічкою, обов'язково впорається з його приготуванням. Це саме той рецепт пирога, який завжди вдається. Тому беремо з собою гарний настрій та починаємо готувати. Заздалегідь дістаньте вершкове масло та яйця з холодильника. Вони повинні бути кімнатної температури. Нам знадобиться 9 штук слив, 115 г вершкового масла, 2 яйця, 150 г цукру, 140 г борошна, по 1 чайній ложці розпушувача та кориці, 1 столова ложка цукру та дрібка солі. Сливи миємо та видаляємо з них кісточки, розрізаючи їх навпіл. Для цього рецепту краще всього підійдуть стиглі та пружні сливи. Головне, щоб вони були не надто м'які. В глибоку миску перекладаємо вершкове масло кімнатної температури та всипаємо цукор. Далі збиваємо міксером на середній швидкості до пишності та посвітління масла. Ось вже видно, як масло посвітлішало та збільшилось в об'ємі. Весь процес збивання займає в середньому 3 хвилини. До масла додаємо по 1 яйця та після кожного збиваємо міксером на середній швидкості до поєднання. Довго не збиваємо, приблизно по 30 секунд. Нагадую, що точний список всіх інгредієнтів ви можете знайти в описі та в кінці відео. У борошно всипаємо розпушувач та трохи все змішаємо. Далі додаємо сіль та просіюємо борошно з розпушувачем в декілька етапів. Після кожного просіювання гарно перемішуємо тісто лопаткою, щоб не було грудочок. Вам також може сподобатись рецепт галети з абрикосами на пісочному тісті. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані та під цим відео. Ось таке по консистенції тісто виходить. Воно густе, липкувате та добре тримається на лопатці. Перекладаємо тісто в форму для випічки. Я взяла силіконову форму діаметром 24 см, але підійде також 20 та 22 см. Якщо у вас звичайна форма, то застеліть дно пергаментом і змастіть дно та борти вершковим маслом. Гарно розрівнюємо тісто по формі за допомогою лопатки. Зверху викладаємо сливи та трохи вдавлюємо їх в тісто. Я викладаю шкіркою догори, але можна викласти і навпаки, шкіркою всередину. Так вони карамелізуються та будуть менше віддавати соку в тісто. Якщо у вас сливи невеликого розміру, тоді просто візьміть більшу кількість, щоб вистачило покрити зверху весь пиріг. Для посипки з'єднуємо цукор з корицею та все гарно перемішуємо. І посипаємо зверху наш пиріг, щоб він був ароматним та з хрусткою цукровою скоринкою. Ставимо випікатися у розігріту до 180 градусів духовку на 40-50 хвилин в залежності від висоти форми. Мій пиріг готовий, він випікався 30 хвилин, так як у мене низька форма. Його готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою по центру, вона повинна виходити повністю сухою. Даємо пирогу охолонути і тільки потім виймаємо його з форми. Далі нарізаємо та смакуємо з кавою або чаєм. Цей пиріг без перебільшення настільки смачний, що зупинитись на одному шматочку просто неможливо. Він виходить хрустким ззовні та дуже м'яким та ніжним всередині. З ароматними сливами та легкою ноткою кориці такий пиріг стане прикрасою вашого столу і прийдеться до смаку вашим рідним. Кожен його шматочок просто тане в роті. Якщо будете готувати, то моя вам порада – готуйте одразу подвійну порцію, ви точно не пожалкуєте. Бажаю вам завжди смачної та вдалої випічки. Всім миру та добра і до зустрічі у наступних відео.